Театральний на 9 каналі видався тиждень, адже сьогодні знову маємо творчих гостей. Це молоді й талановиті. Вони представляють майстерню українського театру «Герць». Режисер Данило Слюсар і актори Катерина Срібницька і Володимир Клименко. Отже, вітаю вас, пані та панове. Вітаємо. Добрий день. Давайте спочатку розтлумачимо «Герць». Наскільки мені відомо, це козацьке слово і означає воно «двобій», поєдинок з ворогами перед головною битвою. А в переносному значенні можемо сказати, що це, напевне, боротьба думок чи що? Вова, ти скажеш чи мені? Хай каже режисер. Мені да, це буде більш така доцільна і правдива відповідь від нього. Так що, будь ласка. А що, власне, пан нам все сказав вже, розумієте? І... Да, можливо, да, зустріч перед головною битвою. Звісно, кожен день приносить якісь свої нові події, нові корективи, що примушують кожне слово, не тільки наше, да, роздивлятися зовсім з інших несподіваних ракурсів. Тому кожен день, кожен наш спектакль приносить в нашу назву абсолютно нові смисли і нові фарби. Так що тут треба слідкувати за тим, яку історію ми вам показуємо саме сьогодні. Ну, не можу не спитати, з ким воюєте і хто ворог, але ну, якщо вже рухатися в цьому напрямку. Ага. Ну, перш за все, ми, мабуть, ставимо виклик собі. Це перш за все, якщо так, да? Якщо, я не знаю, хоча формат нашої бесіди суперщирий чи інтерв'ю? Таке інтерв'ю. Суперщирий. Суперщирий і суперінтерв'ю. Ага, разом. От, то мабуть, перш за все ми переймаємося за власні думки, власні переживання, власні оцінки ситуації. Розумієте? І про це розповідаємо в своїх історіях. Звісно, можна було б сказати про абсурдність існування театрів російської драми на теренах України, розумієте? Але я думаю, що це на сьогоднішній момент і так всім освіченим людям, і так всім зрозуміло. Тому ми це апріорі пропускаємо, розумієте? І порпаємося, боремося самі з собою. Ну, я зрозумів, що ворог у кожного у вас десь там. І у дівчини теж? Всередині. Ну, дивіться, цікаво було почути, хто придумав таку назву і чи були варіанти взагалі. Варіантів, да, було багато варіантів. Несподівано, не теж несподівано, просто в режисера народилося трішки... Було багато варіантів, які ми пропонували режисеру, ну, актори пропонували, він нам пропонував, але от все-таки це пан Данило віднайшов, так що, якщо ти розкажеш, це буде цікаво. А я думаю, що навіть не я, розумію, є якісь речі, коли ти розумієш, що обираєш не ти, а обирають вже тебе. Тому в найостанніший момент з'явилася наша назва. Що ти вже починаєш переживати, чи, власне, це не знак, чи якийсь. А ні, ні, просто склалося все так, як мало склатися. Ви не просто театр, ви майстерня театру. В чому відмінність і яка кількість акторів, які працюють у театрі майстерності? Ну, в майстерні театру. А сьогодні майстерня у вас в гостях повним складом. Мисці, актори, актриса перед вами. Ми працюємо в такому складі всі свої історії, спектаклі. Чим відмінність? Мабуть, перш за все, відмінність в якості, розумієте? Що ми ставимо перед собою конкретну мету, її досягаємо, йдемо далі, але якість – це перш за все. Може бути різне. В репертуарі, в думках, у враженнях глядачів чи ще когось після перегляду, да? Творчості майстерні «Герць». Але якість під сумнів ніхто не може поставити. Оце наша основна риса. На відміну від багатьох-багатьох існуючих інституцій сьогоднішньої сучасної України. От я дивлюся, ви позиціонуєте себе як українська майстерня театру, але поведінка дещо мені нагадує там
грузинський формат, коли жінки мовчать. Це так задумано, чи сценічна така роль, чи взагалі жінкам слова не дають? Я постараюсь відповісти. Вона багато говорить на виставі, розумієте? Так що я думаю, якщо люди будуть приходити до нас на вистави, то вони можуть почути і Катерину почути, і мене почути. Хоча я і так балакаю багато, да, мене. Мені здається, що це сьогодні хай це буде таким образом. Ну добре, тоді до вистав, що ставити, де і хто і як вас може побачити? 2016 рік ми вже завершили свій репертуарний лист. Ми вже завершили. От ми нещодавно повернулися з Харкова, куди возили свою останню прем'єру «Вінона Форева». Гроші історію, багато заробили. Історію ми написали майстерня Герц в процесі. А щодо грошей? Ну ми ж то повернулися. Ми в Харкові не залишилися. Ну, слава Богу. Молодці. Отже, так, продовжуємо. І відкриваємо на сьогоднішній день вже різдвяний цикл свят. Я тут взяв з собою зошит, щоб не забути, бо багато-багато ми готуємо сюрпризів для глядачів, для вас, для всіх, для тих, хто любить святкувати, для тих, хто любить святкувати цікаво і нестандартно, а ще і зберігаючи якісь традиції сакральні, да? Скажімо, сакральні традиції, то ми підготували величезний спектр подій на будь-який смак, від дітлахів нарешті, до речі, це буде казка, яку ми підготували вперше, мабуть, вперше для діток малих. І закінчуючи дорослими читаннями Миколи Гоголя. У вашій майстерні є база і приміщення? Ну, стаціонарна. Чи ви мандруєте і по життю, і по Україні? Ну, сьогодні у нас такий формат, що більшість вистав проходить в Музеї українського живопису. Так само, як і в художній майстерні «Ксі простір». Там частина вистав в одній майстерні, частина в іншому. Цього року ми розпочали такі мандри, да, скажімо. Навіть не мандри, розумієте, тому що майстерня українського театру Герц не прив'язана до якоїсь локації. Да. Уже за нашими плечима Київ, Харків, іще згадуваний Чигирин, гетьманська столиця. Ми, до речі, зробили такий рейд по столицях. Гетьманська столиця, сучасна, совітська. Ну і повернулися в Дніпро, щоб відсвяткувати Різдво. От. Так що наш формат передбачає те, що ми по всій Україні. Але, звісно, над стаціонаром ми працюємо. Тому відкриті до пропозицій. 17 та 18 грудня музей українського живопису, про який ви згадали, оголосив про ваші виступи у такому контексті. Все, що ви не знали, але хотіли дізнатися про Святого Миколая. Давайте про це. Що так, ми оце, не знали? Оце б дуже хотілося поділитися. Увага, дорогі глядачі, всі, хто особливо бабусі, матусі, татусі, ми готуємо прекрасний творчий, я б сказав би, продукт, тому що все одно всі знають, що діток поведуть, їм щось куплять, їх поведуть в якусь казку, кудись поведуть, щось вони будуть дивитися. І от для того, щоб вони дивилися якісно, красиве мистецтво, щоб вони вже виховувалися з великим смаком, ми підготували таку казку, яка має назву «Книга Миколая». Чи буде сам Миколай, чи його не буде, це таємниця. Оце треба привезти дітей і подивитися, чи буде Миколай. Але будуть точно яскраві, вічні, да, вертепні персонажі, такі як Ангелик і Чортик. І які, власне, нам і будуть розповідати все або майже все про Святого Миколая. На власних прикладах, власними вчинками щось вони будуть робити і розповідати діткам. Це у нас буде 17 та 18-го. Да, тільки тут у мене... Да, тільки це треба поспішати, тому що тільки два дні, в один день по дві вистави. Всю інформацію можна знайти у нас на Фейсбуці, в Музеї українського живопису є афіші, де вся вказана інформація. Від нас чарівна казка, жива музика, прекрасні колоритні персонажі.
подарунки, які діти зроблять власними руками, смаколики, ще багато чого. І найголовніше, це ж дійство серед робіт Марії Примаченко. Як на мене, то це вартісний подарунок дітям до Дня Святого Миколая. І не тільки до цього дня. А то звикли, у мене цілий монолог, ну нічого, звикли вважати, що Святий Миколай тільки 19-го. Та він з 19-го входить в цикл і оберігає цілий місяць різдвяних свят. Так що, дай Бог, якщо буде бажаючи багато, то ми цю виставу «Книга Миколая» покажемо вам і далі, ви просто дзвоніть, записуйте. Володимире, до вас запитання. Кого ви граєте? Адже такий у вас типаж, що можна, ну якщо ми говоримо про Миколая, можна зіграти і Миколая II, але це... Тільки сьогодні, до речі. Тільки сьогодні можна зіграти. Ну, я думаю, що з приводу книги Миколая ви маєте на увазі, так? Так. Я думаю, що відповідати тут, ну, можна це доречно, можна недоречно. Я думаю, і так всі бачать. Якщо говорити про вертепні персонажі, то ви ж знаєте, їх там є і нечиста сила, і є світла сторона добра. Так що, я думаю, що ті, хто нас зараз побачить по телебаченню, хай для себе вирішать, кого я буду грати. А так, приходьте, я думаю, що буде весело, круто і так робимо тільки ми, розумієте, ніхто так не робить. Ну добре, не так багато у нас часу, тому запрошуйте ще раз на цікаві вистави у вашому виконанні. О, давайте, я запрошу. Маю ще одне цікаве запитання, але наприкінці. Добре, тоді я запрошую на наш різдвяний цикл «Свят Коляда Гіде». Розпочинаємо в «Чорній ящерці» дитячими, знов-таки, читаннями з прекрасної книжки Сашка Дарманського. У львівській майстерні «Шоколаду» ми презентуємо вам свій нову програму «Акустичну джаз-коляда», де будуть представлені твори сучасних поетів, народні колядки в абсолютно авторській обробці моїх шановних акторів. В книгарні є у нас будуть читання Миколи Гоголя в прекрасному перекладі Максима Рильського. До речі, читання будуть містичні. 6, 7, 8, 9 в Різдво, ну, на святвечір, на Різдво, ми йдемо прямо на вулиці влаштовувати справжню коляду. Будуть звіздар, колядки і всі-всі-всі. Тож, заходьте до нас на Фейсбук, Інстаграм і дивіться всі новини, тому що таке ви маєте розділити з нами. Ну, дякую. Молодці, що завітали до нас. І два бліц-запитання до Катерини. Ви таки розмовляєте чи ні? Посмірка, добре. А зелений колір – це образ чи природній? Це знов до неї питання було, так? Так. Думаю, то може ми розповімо. Ну, дякую, що знайшли змогу. П'ятниця, вечір, дуже приємно, молоді та талановиті. Представляли майстерню українського театру «Герць». Режисер Данило Слюсар, актори Катерина Срібницька і Володимир Клименко були у нас сьогодні у гостях.